Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Через аномальну спеку в річці Південний Буг масово гине риба. Хімічні процеси знищують кисень у воді. Як контролювати благоустрій міста та хто цим повинен займатись, обговорювали на засіданні в міській раді. Бібліотека просто неба. Всіх книголюбів запрошують до міського яхт-клубу насолодитись улюбленою літературою на березі річки. На березі річки Південний Буг зафіксовано масову загибель риби. Про це повідомляє Миколаївський рибоохоронний патруль. Причина – аномальна спека. Через високу температуру води – 30 градусів за Цельсієм – у водоймах розпочались хімічні процеси, які знищують кисень. Це призвело до того, що риба масово викидається на берег. Понад 100 метрів узбережжя Південного Бугу поблизу мікрорайону Матвіївка всипане мертвою рибою. Річка вкрита величезною зеленою плямою. Це наслідки цвітіння водоростей. Єдині, кого не бентежить ситуація – чайки, адже тепер їм є чим поживитись. Миколаївські іхтіологи наголошують, що це природне явище трапляється щороку в останні місяці літа та на початку вересня. Предотвратить це ніяк невозможно. З другої сторони, наша структура совместно с экологической инспекцией, с ветеринарной службой, с представителями службы чрезвычайной ситуации оперативно реагирует на выявленные факты, не допускает попадания продукции такой на рынок, контролирует ее утилизацию. Окрім Матвіївки, масові викиди риби помічені поблизу села Галицинівка, Козирка в районі Старої та Нової Богданівки і на Намиві. Найбільше постраждала дрібна риба. На квадратный метр больше 100 особ. Рыба в основном бычок ферина, проскакивают виды таких рыб, как тарань и карась. Карась в единичных случаях, тарань чуть-чуть побольше. Там, ну, к примеру, там на квадратный метр 5-6 штук. В основном рыба бычок и ферина. Востаннє така масова загибель риби спостерігалась у 2015 році. Іхтіологи наголошують, якщо найближчим часом температура не знизиться, ситуація може повторитися. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні лави Миколаївського рибоохоронного патруля поповнились новими співробітниками. Тепер громадські інспектори допомагатимуть боротись з незаконною діяльністю браконьєрів. Як проходив відбір кандидатів, знає Світлана Кльосова. Сергій Лавриненко, 56 років. Його професія не пов'язана з рибоохоронною діяльністю. Проте чоловік висунув свою кандидатуру на посаду громадського інспектора. Ділиться, головна причина в тому, що набридло спостерігати, як зникає з водойм риба та знищується екосистема. Чоловік вже має досвід участі у рейдах. Останній рейд наш, коли ми предоставляли свій катер, брали двох рибінспекторів з собою на борт і йшли в сторону Гурівського моста. Підняли велике кількість сітей. Составили несколько протоколов. Мы сняли большое количество сетей, рыбы в сетях практически не было. Немножко карасика, пару окуньков, немножко дохлой рыбы. На Миколаївщині чимала кількість водоймищ. Усі вони – домівки для водних жителів. Проте через браконьєрську діяльність риби у річках стає все менше, а екологія страждає все більше. Саме тому було створено Миколаївський рибоохоронний патруль. А для того, щоб діяльність була максимально прозорою, вирішили долучити до патруля небайдужих громадян. Ваша задача на сьогоднішній день крайне важлива для нас, тому що через вас ми можемо донести все обществу. Ви смотрите, ви слідите за тим, що відбувається на водойомах, слідите за роботою наших інспекторів, а за вами слідить вся общественность, в тому числі, яка вас вибирає. З кожним кандидатом на посаду громадського інспектора провели співбесіду. Таким чином перевірили мотивацію чоловіків та готовність допомагати рибоохоронному патрулю. Обеспокоєн відсутствием риби в ріці. Просто как обыкновенный рыбак, помня те времена, когда можно было нормально на один спиннинг и удочку ловить рыбу, теперь ловить как бы в реке нечего. Постоянно помогали рыбинспекции в плане оповещения о нарушениях на воде, когда замечали сетки, постановку сетей. Серед 20 кандидатів брали 6. Юрист нагадав про права та обов'язки, після чого чоловікам вручив посвідчення громадського інспектора рибоохорони. Документ дійсний до 2018 року. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській міській раді відбулась нарада з питань вдосконалення процедури контролю за благоустроєм територій. Обговорювали проблеми та шляхи їх вирішення.
Нараді взяли участь посадовці, які відповідають за благоустрій міста на рівні районних адміністрацій. Вони розповідали про нинішню ситуацію в цій сфері і висловлювали власні пропозиції щодо покращення результатів роботи. На думку більшості присутніх, чи не найбільша проблема – незнання миколаївців про існування правил благоустрою. Видається, допустимо, какое-то рішення. І многі предприниматели не знають, що таке существує правило благоустройства в місті Миколаєві. От незнання правил, да, там, естественно, не освобождает от ответственности, но предприниматели иногда даже улыбаются, это что такое есть. Інспектори наголосили, що необхідно створити чітку інформаційну кампанію для підприємців. Також прозвучала думка, що громадян потрібно мотивувати, бо ставка на їх свідомість себе не виправдовує. З одної сторони, нам потрібно знайти мотивацію, щоб чоловік все-таки соблюдав ці норми. З другої сторони, дійсно, контроль має бути ефективний. Ефективний і достатньо болезненний. Той чоловік, який є норми, він соблюдає, він має соблюдати. Там, де він не хоче соблюдати, тобто, потрібні ті механізми, які заставлять його це робити. Притягувати порушників до відповідальності вкрай складно, адже в більшості випадків навіть ідентифікувати таких осіб неможливо. Тому під час обговорення дійшли висновку, що потрібно брати до уваги досвід європейських країн, де уповноважені особи мають право вимагати у порушників будь-які документи і притягувати до адекватної відповідальності. Я вважаю, вот эта практика европейская, когда нарушитель входит в какой-то реестр, и потом он где-то получает лишение прав по каким-то другим схемам, это нормально. Та до змін реальних, а не на рівні пропозицій, поки що далеко. Втім, у міській раді пообіцяли, що окремо планують організувати низку зустрічей з підприємцями, а вже після цього здійснюватимуть законодавчі зміни. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Правова освіта для кожного активіста. В Миколаєві відбулась прес-конференція, присвячена всеукраїнському конкурсу на навчання для громадських радників. Освітню програму та випробування для учасників організували співробітники координаційного центру з надання правової допомоги. Миколаївські правники запевняють, сучасна Україна потребує нового підходу до громадських активістів та параюристів. Стаття 59 Конституції України передбачає, що кожен в Україні має право на безоплатну правову допомогу. У випадках, передбачених законодавством, така допомога надається безоплатно. Власне, з метою реалізації цієї норми Конституції України було створено систему безоплатної правової допомоги. Взяти участь у конкурсі можуть усі охочі, незалежно від віку та професії. Реєстрація відбувається в онлайн-режимі. Учасники заповнюють анкету, в якій описують власний громадський досвід та ідеї майбутніх проєктів. Результати опитування опрацює спеціальна комісія та обере найкращих претендентів. Сама програма навчання різноманітна. Буде відбуватися три модулі. Перший – це основоположні права людини, другий модуль – життя в громаді. Там будуть різноманітні розглядатися теми, починаючи від фандрейзингу, закінчуючи комунікацією, інформаційною безпекою. А також третій модуль – це системні зміни через співпрацю. Тут і безпека в громаді розглядається, і багато інших питань. Студентство вже активно реєструється у конкурсі. Молодь захоплюють нові можливості та перспективи. Я дуже детально ознайомився з положенням цього конкурсу і хочу зазначити, що якщо громадські діячі нашої громади зможуть пройти відбірковий тур, то вони матимуть велику змогу співпрацювати не тільки з громадськими діячами Миколаївщини, а ще й всієї України. Після закінчення навчання кожен учасник отримає сертифікат громадського радника. Взяти участь у конкурсі можна до 31 серпня. Саме навчання відбуватиметься у три етапи – у вересні та жовтні цього року. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України збільшилась, а російсько-окупаційні війська і далі застосовують озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Наприкінці доби і практично всю ніч тривало вогневе протистояння у районі Авдіївка та в районі шахти Бутівка, що на Донецькому напрямку.
Російсько-окупаційні угруповання використовували міномети калібру 82 мм, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Українські військові асиметрично відповідали ворогу. На Луганському напрямку бойовики використовували заборонені міномети калібру 82 мм неподалік Кримського та трьох Ізбинки, а близько 22-ї години випустили 6 мін калібру 120 мм по наших позиціях у районі Новотошківського. На Маріупольському напрямку під час ворожого обстрілу боєць Збройних сил України отримав поранення у ліву ногу. А він вибігав з бліндажа, і возле бліндажа услышали, що він кричить. Підбіжали, смотрим, нога ранена. Почали перев'язувати, перев'язали на носилки. Йому оперативно було надано медичну допомогу на самій позиції і швидко доставлено до найближчого мобільного шпиталю. Проте, аби прооперувати та дістати осколок, медикам довелось викликати саперів. Унікальність операції полягала в тому, що операцію ми робили разом з групою саперів, тому що снаряд від АГС-17 не здетонував. І міг бути вибух в будь-який час. Мама, не хвилюйся, скоро буду бігати. От, скоро їду. Загалом, за минулу добу незаконні збройні формування 18 разів порушили перемир'я. Як наслідок, один український воїн загинув, ще двоє отримали поранення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Відсьогодні в Україні стартував позачерговий призов до лав Збройних сил України. Згідно наказу президента Петра Порошенка, до 31 серпня чоловіків віком від 20 до 27 років будуть забирати на військову службу. Повістки будуть розсилати українцям призовного віку. З них відберуть приблизно 1000 бійців, яких відправлять на службу до Національної гвардії. В Генеральному штабі зазначають, що повноцінним призовом серпневу кампанію назвати не можна, адже її проводять у зв'язку із реформою і для доукомплектування Нацгвардії. З кожної області призовуть від 50 до 100 осіб. В серпні призиватимуть молодиків віком від 20 до 27 років, придатних за станом здоров'я, без судимостей, які до цього не проходили військову службу. Як і раніше, до зони проведення антитерористичної операції призовників відправляти не будуть. Після серпня наступний призов, згідно з наказом президента, пройде в жовтні цього року. У польових умовах продовжують покращувати свою майстерність флотські артилеристи. Минулого тижня підрозділи однієї з бригад провели конкурс на кращу артилерійську батарею. І зараз готуються до першості серед «Богів війни» Військово-морських сил України. За перше місце змагались 5 артилерійських батарей. Окрім розрахунків гармат, були залучені також обслуги систем реактивного залпового вогню. На штатному озброєнні вони змагались у тактичній, професійній, спеціальній та військово-спортивній номінаціях. Спроводилися змагання по силовим. Це забіг у нас був на кілометр. Пробігав на вогневу позицію, займаємо вогневу позицію. Орієнтуємося в основному напрямку стрільби, відстрілюємо умовні цілі, залишаємо вогневу позицію, так само в район зосередження вбуття. Тобто це все на час. Так, у нас вже було більше декілька розрахунків. Це розрахунок метеопоправок були у нас, балістичних поправок, тобто все, що для касації артилерії. Більшість військовослужбовців бригади мають великий бойовий досвід. Проте у змаганнях поряд з ними брали участь і новачки. Їх наполегливість в опануванні своєї нової спеціальності принесла свої результати. Володимир нещодавно приєднався до «Богів війни». Проте це не завадило йому разом із колегами по розрахунку зайняти перше місце. Я думаю, подобные конкурсы, они полезны, потому что, мне кажется, подзадоривает любого человека и стимулирует, мне кажется. Ну и когда ты достиг чего-нибудь там поболее, ну и, наверное, не останавливаешься на достигнутом и идешь дальше, дальше. Зараз підрозділи бригади готуються до конкурсу на кращу артилерійську бригаду Військово-морських сил. Такі змагання не лише привід для заохочення кращих, а й стимул для решти бути влучнішими та швидшими.
Несення дорожньо-патрульної служби на маршрутах руху, запобігання дорожньо-транспортних пригод у військових частинах, супровід колон автомобільної та бронетанкової техніки – це далеко не повний список напрямків роботи військових автоінспекторів. З життям та розвитком військової інспекції безпеки дорожнього руху Південного територіального управління військової служби правопорядку Збройних сил України знайомились наші колеги. Підрозділи військової інспекції безпеки дорожнього руху Південного територіального управління військової служби правопорядку об'єднує в собі підрозділи, розташовані в 5 областях України, зокрема і в Одеській області. Головні зусилля представників військових автоінспекцій зосереджені на забезпеченні безпеки дорожнього руху під час проведення стратегічних, командно-штабних та міжнародних навчань, оперативного переміщення військ, забезпечення супроводження підвезення небезпечних вантажів та виконує інші не менш важливі завдання. Це дуже велика робота по забезпеченню навчань особового складу в Збройних силах України. Також ми приймаємо участь у забезпеченні проведення занять військової академії, забезпечуємо проведення занять військово-морськими силами, сухопутним компонентом, який існує на сьогоднішній день. Зустрічаємо та завантажуємо та допомагаємо супроводжувати до місць завантажень військових ешелонів. Під час переміщення військових колон дуже велика увага звертається на те, щоб забезпечити безаварійність. Ми забезпечуємо переміщення цілісності колон. Більшість військових автоінспекторів виконували завдання у зоні антитерористичної операції у складі військових комендатур. Супроводжуємо військову колону, там перевіряємо також маршрути, машини на маршрутах руху, документи на наявність боєприпасів, законно перевозять, незаконно. Головна мета цілеспрямованої роботи військових автоінспекторів – збереження життя та здоров'я всіх учасників дорожнього руху. І ми продовжуємо наш випуск новин. Нову фехтувальну школу, можливо, передадуть на утримання міста. Про це повідомив голова Миколаївської облдержадміністрації після зустрічі з міністром освіти та науки Лілією Гриневич. Очільник Миколаївської області Олексій Савченко в Києві зустрівся з міністром освіти та науки Лілією Гриневич. Про висновки розповів на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. На даний час спортивний комплекс знаходиться на балансі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Обговорювали алгоритм передачі у власність міста Миколаєва фехтувальної школи та стадіону біля парку «Перемога». Для подальшої передачі у комунальну власність об'єктів необхідне рішення Миколаївської міської ради, яке буде гарантувати, що майно та територія спортивного містечка будуть використовуватись винятково за безпосереднім призначенням. Також Олексій Савченко додав, що сподівається на розуміння депутатів міськради, адже питання може вирішитись вже 31 серпня на сесії і очікувати на рішення Мінекономіки. На території яхт-клубу в рамках акції «Бібліотека йде до людей» літній читальний зал продовжує свою роботу. На яку аудиторію він розрахований та яка література переважає – про це далі докладніше. Просто небо у самому затінку біля фонтану саме тут на літній період збираються усі книголюби. Кожен перехожий може приєднатися та не лише насолодитися літнім відпочинком, а й відкрити для себе щось нове. В цьому читачам допоможе їх улюблена книга. Літній читальний зал продовжує традицію минулих років та приємно дивує своїх книголюбів вже четвертий рік поспіль. Відкриття так званої виїзної бібліотеки відбулося ще на початку літа. Приходять сюди люди з дітишками, можуть взяти книжки почитати, можуть відпочивачі, які люблять посидіти біля річки, теж взяти книжку на день або на два. Люди приходять, забирають книжки, потім їх повертають. Стараємося, щоб книги були більш сучасні і не напрягаючі, можна так сказати. Усі читачі можуть ознайомитися не лише з літературою бібліотечного фонду, а й навіть замовити щось на свій смак. Так, не гаючи часу, перед новим навчальним роком школярі та студенти замовляють необхідну літературу та у такий спосіб поповнюють знання. Вони підходять і кажуть, нам потрібні такі-то книги, звісно ж, ми їх приносимо з бібліотеки сюди, щоб було трохи поудобніше. Тут же додається консультація, що можна прочитати ще більше в нашій бібліотеці. Це розраховано, щоб людям було удобно і комфортно.
Тут для читців представлена переважно сучасна література. Такі жанри, як детективи, фантастика, романи та журнали. Читацька аудиторія різна. Кожен обирає на свій смак улюблений жанр. Проте найголовніше, що усіх об'єднує, це любов до книги. Більше всього я люблю читати книги про приключения и иностранную литературу. И очень здорово, что у нас есть такая возможность прийти, взять любую книгу понравившегося жанра и сесть возле речки, насладиться атмосферой. Журналы здесь есть очень интересные, там полезные советы. Все это очень интересно. Я считаю, что это очень хорошая инициатива. Брала детективы, да, такое поспокойное, потому что для отдыха что-нибудь заумное особо не нужно. А когда отдыхаешь, можно почитать такую полегче какую-нибудь литературку. Крім того, долучають до читання «Просто неба» і найменших миколаївців. Тут діткам вже з ранніх років прищеплюють любов до книги. Діятиме читальня до кінця літа. Протягом тижня, крім понеділка, з 10 до 13 години. Анна Зінченко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 15-річний житель Вознесенська Віталій Мельник виборов п'яте місце на чемпіонаті світу зі стріт-воркауту, який відбувся у Москві. До цього хлопець зайняв перше місце на всеукраїнських змаганнях. Учень 10 класу Віталій Мельник з 11 років захоплюється воркаутом. У чемпіонаті світу брали участь представники 50 країн. Змагання відбувалися у два етапи. Після першого раунду до наступного увійшли представники 36 країн. Серед них і українець Віталій Мельник. Учасники мали 3 хвилини, аби продемонструвати свої виступи. Саме цей виступ і приніс хлопцю п'яте місце. І на цьому у нас всі новини. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.